Процес переходу парафій Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України почався після Об'єднавчого собору 15 грудня 2018 року, на якому, власне, і було створено Православну церкву України – ПЦУ. Процес переходу з 24 лютого 2022 року жодна з наявних на Закарпатті 623 церков Української православної церкви Московського патріархату не подала заяву до обласної адміністрації про перехід до ПЦУ. Лише Верхній Студений і Нижній Студений, вони перейшли у пряме підпорядкування до блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія. І то зараз, на сьогоднішній день, цей священик отримує величезний тиск зі сторони своїх колишніх собратів у Христі, які зараз його просто цькують. Ось і не дають можливості навіть якогось спілкування там. Одним словом, досить важкий тут процес. Закарпаття славиться різноманіттям конфесій. Майже 1,5 мільйона населення краю представлене більше ніж сотнею різних національностей. Тому у ОВА кажуть, у ситуації, яка склалася навколо релігійного питання, через війну намагатимуться діяти максимально обережно. Ми ведемо роботу спрямовану на те, щоб зберегти в області міжконфесійний мир, злагоду, щоб не допустити дестабілізації ситуації в релігійній сфері. Пан Олександр каже, що справа про перехід до Православної церкви України має бути рішенням самих вірян, тієї чи іншої громади. Це справа вірян. Я вважаю, що повинні визначатися в першу чергу віряни. Громади, якщо у них є таке бажання, ми всіляко сприяємо реєстрації релігійних громад, ми всіляко сприяємо відповідно до норм чинного законодавства. Якщо є таке бажання, то, звісно, воно на часі. Якщо є такі тенденції, то, звісно, вони на часі. Процес хоч просувається не так швидко і є дійсно досить складним, перші результати все ж помітні. Хоча по святу Пасхи, по святу входу Господнього в Єрусалим, я як єпископ Закарпаття Православної Церкви України побачив велику тенденцію, зміну в кількості прихожан у наших храмах. Тобто кількість прихожан збільшилася в десятки разів. Тобто, наприклад, в даному храмі було десь близько 3-4 тисяч людей в пасхальну ніч, тобто з пасхальної ночі до завершення освячення великодніх приношень, десь сюди прийшло близько 4 тисяч людей. Тобто ми розуміємо, що люди прозрівають, люди розуміють і шукають, де справжня помісна українська православна церква, і люди туди йдуть. Єпископ Ужгородський і Закарпатський ПЦУ переконаний, що з часом віряни все ж добровільно, без примусу і нав'язувань, спонукатимуть своїх настоятелів відмовитися від Московського патріархату не лише на словах, а й документально. Настане, повірте, і тут час, коли громади почнуть розуміти, що їхні представники єпархіальні, які себе називають просто православною єпархією тут, вони є православними, так, але вони підпорядковуються Кирилу. Питання релігійної приналежності наразі є дуже складним та болючим для українців. Особливо зараз, коли усі мали б об'єднатися у боротьбі з зовнішнім ворогом. І як тільки вдасться отримати перемогу у війні з нашим противником, українці будуть на 100% готові до виваженого рішення релігійного питання у Закарпатті.